Дивіться в новинах. Ліки є, а транспорту немає. Проблеми медиків швидкої. Найважче, коли виклики перевершують кількість бригад. Як у горах Львівщини будують автошляхи? Можна і 100 метрів зробити дороги за день, можна і 50. В Україні стартувала вступна кампанія. Які новації? Вступники вже проінформовані, що подавати заяву можна в електронній формі. Підсумовуємо день. Мої вітання. За фактом несправності маршрутки, яка призвела до травм пасажирів, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Напередодні ввечері на Львівщині просто під час руху автобуса критично перегрілася система охолодження. Маршрутка рухалася під гору, в системі закипіла рідина. За словами тих, хто перебував на той момент у салоні, водій на ходу намагався долити води. Однак автобус вмить охопило гарячою парою. В маршрутці почалася паніка. Внаслідок аварії обпеклися 43-річний водій автобусу та четверо пасажирів, з них двоє дівчаток віком 7 та 8 років. Стан однієї був критичним. Після кількох годин в реанімації дівчинку перевели до палати, де є і її мама, яку також обпекло парою. На момент інциденту в маршрутці було 40 пасажирів. Мотор сигналів. Шофер призупинився, хотів долити води, хивав його бутилку з воду, ватає брязну, зірвав пробку з бачка якогось там, розшивіться чи якого. Стан їх стабільний, вводиться протишокова терапія, місцеве лікування ран. Площа велика, але так виглядає, що в них буде багато опіки, які повинні гоїтися самостійно. Але це перша доба, ще так сказати категорично не буде. Швидка допомога у Львові. Медики Львівщини щодня поспішають рятувати чиєсь життя. Кажуть, медикаментами забезпечені в повному обсязі, а ось із транспортом проблема. Аби її вирішити, за кошти обласного бюджету цього року придбають 2 нових автомобілі швидкої медичної допомоги класу Б. До кінця листопада відремонтують ще 45 авто. Більше про стан екстреної медичної допомоги розповість Марта Янко. Пані Марія працює диспетчером швидкої медичної допомоги понад 20 років. Розповідає, попри усі труднощі, любить свою роботу та відчуває відповідальність за долю кожного пацієнта. Найважче, коли виклики перевершують кількість бригад. А відповідальність велика. Викликів багато, переживаємо всі на собі. Аби надавати допомогу усім, потрібно оновити автотранспорт. Зараз на Львівщині на балансі Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф є майже 300 авто. З них половина експлуатується понад 10 років. І ще півсотні машин потребують термінового ремонту. По автомобілях ситуація більш-менш контрольована, але вона, ясно, вона потребує багато зусиль, тому що значна частина автопарку є стара, де машини вже вичерпали свій ресурс, тому їх доводиться доволі часто ремонтувати. Юрій вже 7 років працює водієм швидкої медичної допомоги. Бідкається. Найбільша проблема – це неповага з боку інших водіїв на дорозі. Денний час, коли заїжджаєш на виклики, корки, терміново треба доїхати, а там водії поваги не мають, до швидкої їдуть, і ще яка підрізають. А от Володимир працює фельдшером на швидкий понад 30 років. І вже третій рік їздить на автомобілі європейського зразка. Розповідає, всередині є все необхідне для надання якісної медичної допомоги. Та каже, кожного дня викликів дуже багато. Кожен день буває по-різному. В середньому 9-10 викликів, буває 12, буває і більше. Ну, більше, в принципі, це фізично важко обслужити ці виклики. Та дуже часто, аби доїхати до точки призначення, швидка долає чимало перешкод. Це особливості транспортної ситуації в місті в день. Величезна кількість машин, затори, вузькі вулиці, відсутність спеціальних полос руху для спеціального транспорту. Та загалом, попри усі труднощі, на Львівщині екстрена медична допомога працює на високому рівні. Обласна служба екстреної медичної допомоги є дуже потужною службою. Вона має дуже давні традиції. Ми маємо багато дуже висококваліфікованих медичних працівників, як лікарського, так сестринського, фельдшерського складу. В нас є достатня кількість медичних працівників, які пройшли вишкіл війною, на жаль. Медики вкотре нагадують, що швидка медична допомога існує для екстрених випадків. Та зараз 70% викликів є фальшивими. Тож лікарі просять не гратися із життям тих, кому справді потрібна швидка медична допомога. Мартенко, Тарас Фомін, новини. В Україні стартувала вступна кампанія 2017.
Цього року вистоювати черги у прийомних комісіях не треба. Подати заяву на вступ можна лише в електронному вигляді за допомогою електронних кабінетів, в яких можна зареєструватися до 25 липня. Кожен абітурієнт може подати 9 заяв на 4 спеціальності. Це можуть бути як заяви до одного університету, так і у різні навчальні заклади. Однією з основних особливостей цьогорічної вступної кампанії стануть коефіцієнти – регіональний, галузевий і сільський. Мар'яна вирішила реєструватися відразу у виші. Вірить, що так надійніше. Хочу подати заяву в електронній формі, подаю на психологію, міжнародні відносини, регіональні студії та суспільні комунікації та екологію. Цьогоріч подати документи можна виключно в електронному вигляді через особистий кабінет. Подавати в письмовому вигляді повинні лише пільговики. Так як я пільговик, мені потрібно було зібрати багато документів, що підтверджують мої пільги. Це також зайняло багато часу. Зареєструватися онлайн можна і в університетах. Тут працюють волонтери, які допомагають вступникам. Більшість студентів хоче перестрахуватися, щоб знати, напевно, що їх документи прийняли, як саме зробив, що вони десь не помилилися. Здебільшого також приходять часто батьки чи якісь родичі, які хочуть впевнитися, як вступити, запитують завчасно. Люди були, але невелика кількість. Здебільшого допомогти мало чим вдається, консультацію хіба що словесно, бо зараз просто дуже великий напис студентів. Та в перший день мало кому вдалося подати заяву. Головна причина – технічні проблеми. Вступники вже проінформовані, що подавати заяву можна в електронній формі, але і тих подати поки що не можуть, бо в перший день є проблеми з роботою єдиної державної бази з питань освіти. Зараз дуже, як сказати, зависає сайт для реєстрації як персональних кабінетів, так і подачі електронних заяв. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що зараз перший день подачі заяв вступниками. Триватиме подача документів до 18 години 26 липня. Оприлюднення рейтингових списків з рахування за результатами зовнішнього незалежного оцінювання має відбутися не пізніше 12 години 1 серпня. Олена Данило, Анатолій Лопаченко. Новини. У Львові відбувся круглий стіл громадських рад Луганської, Донецької та Львівської областей. Представники цих регіонів обговорили перспективи розвитку громадського сектору в Україні, питання децентралізації, а також можливості співпраці між областями. Делегацію зі Сходу ознайомили з роботою об'єднаних територіальних громад та фіскальної служби Львівщини. Гості кажуть, для них це хороша нагода дізнатися щось нове та вивчити ті практики, які вже впроваджені у Львівському регіоні. Я переконаний, що спільна праця громадських активістів Сходу, Заходу, Півдня, Центру України витворить якраз те, що ми називаємо громадянським суспільством, і витворить ту українську державу, де кожен громадянин буде відчувати себе достойним, захищеним і буде мати можливості для самореалізації. У нас є намір послухати вас, послухати ваші кращі практики. І цей досвід, який ми отримуємо зараз, втілити в життя. Далі про ігри нескорених, стан озер та новини спорту. Залишайтеся з нами. Ігри нескорених стартували на Самбірщині. В селі Сприня, на історичному місці, де колись була створена Українська головна визвольна рада, впродовж 6 днів майже 200 юнаків та дівчат зі всієї України проходять справжній військовий вишкіл. Окрім команд з Львівщини, в патріотичних змаганнях беруть участь і учасники 8-го потягу єдності України. Майже рік наполегливих тренувань, сотні подолених кілометрів. Усе, аби тут, у Сприні, на історичному місці, випробувати свої сили у патріотичній грі. Зараз дуже великий сплеск молоді є саме на ці змагання. Я думаю, це дуже добре для того, щоб бути більшим патріотом своєї держави і розвиватися як українець. Вони об'єднують, вони загартовують нас. Тепер молодь буде сильніша і Україна теж буде сильніша, бо ми її будемо строїти. На команди чекають 9 випробувань. Це стройова підготовка, подолання смуги перешкод, повстанська пісня, перетягування линви, стрільба з пневматики. Окрім змагань, військовослужбовці з Самбірського району навчатимуть молодь надавати першу медичну допомогу та поводитись в надзвичайних ситуаціях. Вже в четверте ігри нескорених
прискорених відбуваються під патронатом народних депутатів Богдана та Ярослава Дубневичів. І кожного дня діти будуть мати можливість і ознайомитися з військовою справою. А до того ж, ще й вивчення історії. Історія, яка пропитана тут, ця земля, це історія Української головної визвольної ради, яка сьогодні для нас через 73 роки є прикладом об'єднання різних регіонів України заради спільної мети, заради розбудови незалежної України. Ігри нескорених цьогоріч отримали статус всеукраїнських. Окрім команд з Львівщини, у патріотичних змаганнях беруть участь учасники 8-го потягу єдності Труханівська Січ. Ми приїхали сюди, тому що це знакове місце. Це місце, де було об'єднання. Це саме те, чого дуже не вистачає зараз в Україні. І якщо дорослі не можуть домовитись, то ми це спробуємо, щоб домовились молодь. Якщо дорослі не заважають, вона домовляється дуже швидко. Живе спілкування підлітків із Заходу та Сходу. Їхнє патріотичне виховання зараз є вкрай актуальне та необхідне для майбутнього країни. Переконаний голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Ігри нескорених – це такий собі дуже унікальний проект, де молодь Західної України спілкується з своїми ровесниками, фактично тими однолітками, котрі вчаться в школах Українського Сходу. Дуже багато молодих людей, котрі приїжджають сьогодні до нас зі Сходу, вперше взагалі за своє життя попадають в Карпати. Тут дуже добра аура, вони візьмуть для себе найкраще. Переможених в цих іграх не буде, всі залишаться нескорено. Урочисте святкування 73-ї річниці створення Української головної визвольної ради та нагородження кращих команд ігор нескорених відбудеться о 13-й годині в неділю 16 липня в селі Сприня. Запрошують усіх охочих. Загинув боєць. Внаслідок обстрілу українських позицій неподалік Зайцевого на Донеччині загинув 27-річний військовий із Жовкви Володимир Турчин. Про це повідомив головний військовий комісар Львівщини. Боєць в зоні АТО отримав осколкове поранення, проте врятувати його життя медикам не вдалося. Військовий помер на операційному столі. Сержант Володимир Турчин служив у 128-й окремій гірсько-піхотній бригаді. Смертельне поранення отримав внаслідок ворожого обстрілу українських позицій під час переміщення в укриття. Наука для аграріїв. В Городоцькому районі обговорили стан агропромислового комплексу та перспективи розвитку сільського господарства. Опісля наради відбулося підписання угоди про співпрацю між Інститутом сільського господарства Карпатського регіону, Городоцькою райдержадміністрацією та районною радою. Зазначу, на Городоччині нараховують 27 діючих сільськогосподарських підприємств різних форм власності. Більшість із них займаються рослинництвом, інші – тваринництвом та садівництвом. Власне, метою такої угоди є об'єднання усіх зусиль, усіх цих сторін на те, щоб в районі сьогодні активно була змога розвивати сільські території, розвивати сільський туризм. Це є повністю комплекс, який заключається в переробній, харчовій промисловості, соціальній сфері. І я би хотів сказати, що сьогодні є новий поштовх до розвитку агропромислового комплексу, зокрема на території сільських об'єднаних територіальних громад, як новоутворені. Без асфальту, але й з твердим покриттям. Дістатися до лісових масивів високо в горах можливо. На Сколівщині активно будують лісові дороги. За 10 років тут проклали 100 кілометрів шляхів. Та на досягнутому не зупиняються. Про технологію будівництва лісових шляхів – далі. Площа Сколівського лісгоспу – більше 22 тисяч гектарів. Ці ліси багаті на буки, смереки, ялиці та клени. Аби ділова деревина не пропала, її потрібно вивозити. Однак дістатись до місць законних вирубок не так просто. У нас є тут масиви стиглого і перестиглого лісу, головного користування, в основному букові насадження. Тому постала потреба будівництва лісової дороги, щоб ліс вивезти і реалізувати. Спочатку дерева зрубують, потім облаштовують дорожнє полотно, будують канави для води, а згодом стелять тверде покриття – гравій чи камінь. Будівництво цієї дороги закінчать вже восени. Вона матиме 1,5 кілометра довжини. Дорожнє полотно будує лише один екскаватор. Можна і 100 метрів зробити дороги за день, можна і 50 метрів дороги зробити. А від чого залежить? Від ґрунту, від пнів. Якщо б де пень якийсь великий попаде, то тяжко його розкопати. Треба перевернути верх корінням. Лісові дороги будують і для розвитку туризму. Тут зараз знаходимося біля урочища «Красний камінь». Це пам'ятка природи місцевого значення. Тут в основному ми ведемо рубки догляду
і пов'язані з веденням лісового господарства, де ми прибираємо малоцінні березові насадження. У Сколівському лісгоспі вже є 112 кілометрів лісових доріг. Загалом ж у лісах Львівщини від 2007 року проклали більше 600 кілометрів шляху. За 10 років збудовано 609 кілометрів, з них 104 кілометри за рахунок коштів держбюджету і 505 кілометрів за рахунок власних коштів. Кожен рік підприємствами об'єднання управління лісового господарства будується в середньому 80 кілометрів лісових доріг. Лісові дороги мають важливе і протипожежне значення, адже погасити вогонь високо в горах тоді набагато простіше. Ольга Тимоляк, Олег Максимів. Новини. Цього літа на трьох об'єктах організовано пляжі з дотриманням усіх вимог безпеки. Це два озера – в Брюховичах та одне у Винниках. Загалом на трьох об'єктах створені відповідні санітарні норми, функціонують рятувальні служби і медпункт. Ціна за вхід на пляж – 35 гривень для дітей віком до 7 років безкоштовно. Глибина озера становить майже 2 метри біля буйків. На інших водоймах, а їх у Львові є 97, у Брюховичах – 25 та у Винниках – 6, купатися категорично заборонено. Це природні, декоративні, пожежні та технічні водойми і відстійники. Ми ставимо таблиці про заборону купання, але ви розумієте, що, на жаль, так ми налаштовані, що як нам щось забороняє, то ми його зриваємо. І оце робимо, попереджуємо, розглядаємо це. Неодноразово розглядали на міській комісії ТБНС, розглядали на районних комісіях ТБНС, проводимо цю роботу. Але, в принципі, таблиця про заборону купання – це для розумної людини. У Львові стартувала акція оновлення старих лавок у парку культури. Проект дає можливість мешканцям зробити для міста подарунок у вигляді лавочки. На них розмістять металеві таблички, де буде написано побажання, привітання або ж будь-яка інформація, яку захоче сам автор. Таким чином це дозволить оновити парк, а також покращить проведення дозвілля львів'ян та гостей міста. Вартість встановлення такої лавочки – 2 тисячі гривень. Замовити її можна в адміністрації самого парку. Нагадаю, також в парку культури можна висадити іменне дерево з нагоди вашого пам'ятного моменту. Ми розпочинаємо таку акцію щодо лавочок. Ми розглянули ті лавки, які в парку, ось вони є такими. Ми очікуємо, що в майбутньому, тобто ми будемо дотримуватися даної стилістики лавок. Як воно буде виглядати, тобто це буде лавка, на якій буде розміщена невелика табличка. Стосовно встановлення, є два варіанти. Або людина звертається в дирекцію парку і ми підказуємо, де, або людина сама десь знаходить можливість встановити цю лавочку. І на цьому в мене все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. А далі дивіться новини спорту. Я ж прощаюся з вами до завтра. Всього найкращого. Новини спорту в ефірі на ТРК «Львів». Мої вітання. Енергетики отримали заслужені нагороди. Львівську енергію відзначили срібними медалями чемпіонату України з футзалу за підсумками минулого сезону серед команд екстраліги. Подробиці знає Василь Тріска. Нагадаємо, що у фінальній серії «Зелено-білі» схрестили шпаги з херсонським «Продексімом». Доля чемпіонства визначилася у Львові в Палаці спорту «Галичина». Гості святкували мінімальні перемоги у двох матчах, здобувши таким чином золоті медалі. Удача іменно в фінальних матчах відвернулася від нас. Здавалося, ми показували хороший футзал. І, кажу, просто якесь невезіння. І цепуни, і штанги, і все на купу. А якщо брати статистику загалом, то «Енергія» – один з найтитулованих ще клубів. І це все йде в нашу скарбничку, срібло. Звичайно, щороку вигравати чемпіонство непросто. Привітали команду та вручили нагороди голова Асоціації футзалу України Сергій Владико, представники Львівської міськради та Львівської облдержадміністрації. Це команда дійсно дуже потужна, вона чисто така футзальна, дуже досвідчений зараз у вас тренер як гравець. Я впевнений, що його працездатність, там, любов до нашої гри, вміння та розуміння цієї гри виведуть цю команду на новий рівень. Упродовж сезону «Енергію» готував до звитяги новий наставник Валерій Легчанов, який віддав багато років спортивної кар'єри за енергетичну команду у якості футзаліста та капітана. Не доїхав наш потяг до золота, але все рівно я рахую, що команда рухається вперед.
розвиваємося. Головне, що радуємо глядачів своєю грою. За 16-річну історію виступів у вищому ешелоні українського футзалу в енергії найбільша скарбничка нагород. Практично кожен сезон зеленобілі піднімались на різні сходинки п'єдесталу пошани, а загалом в активі львівської команди 11 комплектів медалей та 4 поспіль кубкові трофеї. Старт сезону був не зовсім вдалий. В європейських ми невдало виступили, не вийшли в наступний етап, і буде побоювання, що цей сезон може стати досить провальним, але тим не менш по ходу сезону команда набрала, стала дійсно єдиною командою на фініші вже в протистоянні за золото. Ми були фаворитами, але так склалося, що все-таки перше місце від нас втекло, скажімо так, і ми стали другими. Зараз гравці енергії розпочали підготовку до нового сезону, в якому обіцяють боротися лише за найвищі нагороди української екстраліги. Укрпат поповнення. Львівський клуб підписав контракт на 2 роки з уругвайцем Себастьяном Рібасом. Нападник відомий своїми виступами за низку провідних європейських клубів. Зокрема, французький Монако, іспанський Спортінг та міланський Інтер. Гратиме новачок під 45-м номером. Також карпати уклали річну оренду із захисником київського «Динамо» та молодіжної збірної України Олександром Османом. Виступатиме гравець під номером 3. Баскетбольний вікенд. Львівська команда баскетболістів на візках «Юніон Баскет» провела товариську гру із польським стартом із Жешова. Таким чином львів'яни роблять свої тренування більш насиченими і набираються досвіду гри із сильними та досвідченими суперниками. Більше розповість Алла Васьковська. Команда «Старт» із Жешова існує близько 40 років. За цей час на їхньому рахунку і виступ на Паралімпійських іграх, і перемоги на турнірах міжнародного рівня. З такими суперниками львів'яни ще не стикались. Для нашої команди це перший такий старт з таким серйозним суперником. І багато наших спортсменів трошки, ну скажімо так, не сподівалися на стільки високий рівень, що є в спортсменів. Але загалом вони показали, що на своїх позиціях вони грають, вони прагнуть до перемоги, до результату. Один із найдосвідченіших спортсменів польської команди – це Ян Цируль. Він грає за «Старт» уже більш ніж 30 років і є ідейним натхненником команди. Своїми українськими суперниками поляки задоволені. Прикро їм тільки через архітектурні бар'єри, які вони вже встигли побачити у нашій країні. Україна нагадала нам Польщу в минулому. Стара інфраструктура не пристосована для людей з інвалідністю. Але бачу, що зміни є. Думаю, так як і в Польщі, поступово, але все зміниться на краще. Капітан «Юніон Баскету» Павло Козак вже не вперше грає із жешувським «Стартом». Ще 15 років тому, розповідає баскетболіст, поляки були сильними. Тому приємно, що є можливість випробувати себе на таких досвідчених суперниках. Свого роду було таке бажання підтягнути до Львова польську лігу, але наразі ми ще не є готові до такого рівня, будемо працювати. Це вперше львівські баскетболісти на візках запросили до себе на гру команду із-за кордону. Зараз у Польщі міжсезоння і приїхала не основна п'ятірка гравців. Але це не зробило товариський матч менш цікавим. Не очікував такого рівня суперника, такого напору. Рада, що потім вони трішки почали нам піддаватися, але пішло то нам на користь. Бачимо наші помилки, бачимо, куди рости, в чому працювати. Дуже емоції переповнюють, супер сьогодні, все дуже класно. Крім товариської гри, баскетболісти провели ще й спільне тренування. Львів'яни задоволені таким насиченим вікендом, адже тренуючись із сильнішими, самі стають такими. Що ж, на цьому у мене все на сьогодні. Зустрінемось вже традиційно завтра, це ж час. Гарного вам вечора.